Пожежа виникла у 5-поверховому житловому будинку, що на вулиці Цілковського, 41. Всього вигоріло близько 80% квартири. Було встановлено, що вогнем охоплено балкон даної квартири, а також одне із приміщень. Було організовано розвідку в складі двох ланок ГДЗС. От, і в результаті чого було виведено власника квартири, який з опіками доставлений до лікарні. Одна з причин пожежі, вважає сусідка Людмила, те, що діти 80-річного чоловіка не приділяли йому належної уваги. Навідувалися до батька рідко. Це і рано чи пізно повинно було произойти. А чому? Тому що діти кинули його на произвол судьби. Уже чоловік похилого віку він. От, діти за ним не дивляться, не ухажують. Він з мусорок, весь хлам тащить туди. Що неужелі дітям цього не видно, що твориться у нього в квартирі? Звісно, десь щось затліло, загорілося там і все. Так може весь будинок пострадати. У під'їзді було сильне задимлення, тому рятувальники працювали в апаратах захисту органів дихання. Було сильне задимлення, люди йти не могли, тим більше там жінка пожила і не ходяча. Прийшлося його спустити на нижні етажі і там передати працівникам скорої допомоги. У 80-й і 79-й квартирі було врятовано дві особи пожилого віку, а саме двох жінок. На них було надягнено спеціальну рятувальну маску та виведено з задимленого поміщення. Гасили вогонь 13 рятувальників особового складу з трьох державних пожежно-рятувальних частин. На пожежу виїхало 5 одиниць техніки. О 10:33 її ліквідували. Це непосредственно там, де почалась пожежа. Причину пожежі встановлюють Валерія Рибалка, Сергій Коломієць, Полтавські телевізійні новини.